В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Олександр Катунцев. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Акція пам'яті Катерини Гандзюк пройшла біля будівлі головного управління Національної поліції в Одеській області. Прибережний схил на 16-й станції Великого фонтану визнаний аварійно небезпечним. Протягом року міська влада не робила нічого для його укріплення. У ситуації з літнім театром міська влада продовжує маніпулювати громадською думкою. Будівля на вулиці Базарній, 106, швидше за все буде перебудована під торговий центр. Смерть Катерини Гандзюк викликала відгук по всій Україні. Акція пам'яті пройшла в багатьох областях. Траурні збори активісти провели біля будівлі головного управління Національної поліції в Одеській області. Пам'ять Катерини Гандзюк вшанували в Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Луцьку, Полтаві та Ужгороді. Одесити, як і учасники інших акцій, чітко визначають причину замаху. Вона була людиною, з якою ми поділяли, я так розумію, одне відношення до України і до тих подій, які зараз в Україні відбуваються. Я знав Катерину особисто, але не дуже добре. Так ми з нею там познайомилися, інколи пересікалися. І те, що я чув, бачив, чув від неї, вона завжди була чоловіком, жінкою, досить різкою в своїх словах, в своїх оцінках того, що зараз відбувається в Україні. Поліція затримала людей, яких слідство вважає виконавцями і організаторами замаху. На названі головні винуватці злочину. Питання, на яке ми досі не отримали відповіді, питання, яке турбує велику частину українців сьогодні, воно лишається досі актуальним, це питання, хто замовник. І на сьогоднішній день ми не знаємо відповіді на це питання ані щодо Катерини, ані щодо нападів на інших громадських діячів. Розслідування замовлених злочинів проти активістів не доводяться до кінця. Це дає підставу для оцінки всієї правоохоронної системи. Хто заказав Гандзюк, Сармата, Стерненка, Кузаконя, Козьму, Радченка, Устименка, мене? Хто хоч? Де є определенный, найденный хоть один заказчик этих преступлений. И их всех знают, но их не могут правоохранительные органы и государственная власть Украины не готова назвать эти фамилии. Громадянська активність населення могла бути набагато вище. Приводів достатньо. На думку громадських діячів, цьому перешкоджає корумпована державна система. Многие боятся, потому что если ты сильно стал смелый, то у тебя могут отобрать бизнес. Тебя просто придут проверять и закроют. СБУ придет, придет полиция, прокуратура, налоговая придет. Если ты этого не боишься, тебе могут сжечь автомобиль, могут угрожать твоей супруге, а потом могут просто или облить кислотой, или нанять наемного киллера, который тебя убьет. Цілком ймовірно, питання про замовників замаху на Катерину Гандзюк залишиться без відповіді. І отже, потрібно чекати продовження подібних злочинів. Гуляти по набережній на 16-й станції Великого фонтану небезпечно. Скелястий берег може обвалитися. Про це було відомо ще рік тому. Міська влада тільки тепер визнала схил аварійним, але грошей на його укріплення поки немає. Якщо гуляти по набережні на 16-й станції Великого фонтану, небезпеки не видно. Тут наша мерія поквапилася постелити плитку і дати дозвіл на будівництво ресторанів. Вони ж гроші приносять. А подивишся, що коїться трохи вище за деревами, гуляти і сидіти в ресторані вже не захочеться. Вся скеля покрита тріщинами знизу доверху. Величезні брили черепашнику масою в кілька десятків тонн готові впасти і скотитися на літній майданчик і набережну. Частина схилу вже обрушилася. У порівнянні з тим, що може впасти і, напевно, впаде, це ще дрібниці. Природа попереджає чиновників, але, на жаль, марно. Существує угроза обрушення кожну хвилину. Ми не можемо сказати, що це обрушення пройде зараз, або там, через час, або ще год простоїть. Та перша частина, ви бачите, вона практично замерла.
год с ней ничего не происходило. Рядом произошел отход где-то длиной около там, на протяжении 40 метров. Громадянин Рибаконь сам визнав, що рік тому схил вже був небезпечним. Проте аварійні роботи можна було розпочати відразу. Можливо, тоді вони обійшлися б дешевше. Нужно срочно приостановить эксплуатацию помещений и тимчасових споруд, которые находятся на территории 16-го фонтана. Нужно отколоть этот скол, вывести его там около тысячи, чуть больше тысячи кубов известняка и произвести действительно проектирование и выполнение полаживания. Скорее всего, это будет выполнено уже в следующем году. На этот год финансирование не предусматривалось. Грошей на укріплення берега немає і коли будуть – невідомо. Зате на плитку гроші знаходяться. У компанії нашого мера свої пріоритети. Безпека громадян почекає. Бізнес – перш за все. Олександр Виноградов, Андрій Терешник, телекомпанія «Круг». Одеська міська влада намагається маніпулювати громадською думкою. Так, на останній сесії міської ради Геннадій Труханов заявив, що ніхто не збирався забудовувати літній театр. Однак одеські громадські активісти доводять, що це не так. І знову про літній театр. На останній сесії міськради Геннадій Труханов у відповідь на запит депутата Ольги Квасницької, яка виступила зі зверненням громади про можливий викуп будівель на території літнього театру, щоб уникнути забудови, зволив деяким чином обуритися і навіть пригрозити пальчиком. Мовляв, та що ви таке кажете? Чого ви такого вимагаєте? Бачите, викупити їм захотілося. І взагалі, як зазначив наш міський керівник, нічого такого вони, мабуть, сам Геннадій Труханов, і не збиралися вирішувати будувати в міському саду. Никто в горсаду не собирался ничего строить, по крайней мере, мы не собирались, может, кто-то и собирался. Мы не собирались никому согласовывать никакие проекты, ничего строить не собирались. Те изыскания или фантазии чьи-то, и то противостояние бизнеса, которое там сейчас подпитывается, оно такое необоснованное, и зря все переживают. Ну ось так, даремно все переживають. Ніхто нічого не збирався там будувати або принаймні узгоджувати. Дивовижна риторика. Дивовижна в першу чергу тому, що говорити, звичайно, можна все, що завгодно. Повітря воно будь-який струс терпить, але проти документів не підеш. Документи ці оприлюднив на своїй сторінці в Фейсбуці громадський активіст Юрій Нікітін. І стосуються вони тих містобудівних дозволів, які були видані компанії-забудовнику управлінням архітектури та містобудування міськради. Понимаете, дело в том, что прямые подчиненные мэра, а именно управление архитектуры и градостроительства городского совета, выдало условия и ограничения на это строительство, в котором присутствует вот это многоэтажное здание. То есть, ну, понимаете, прямые подчиненные нашего мэра выдали такой вот документ, который позволил получить разрешение ГАСКИ, позволил там проводить проектирование, позволил инициировать вырубку деревьев. То есть на самом деле все начинается с вот этого документа. З іншого боку, може бути, Геннадій Труханов не в курсі, що за документи підписують його підлеглі. І якщо так, не в курсі, то тоді який він в такому випадку начальник? А якщо все ж таки в курсі, але продовжує робити вигляд ображеної невинності, то вся його риторика – тільки слова і нічого більше. Якщо ми хочемо там територію общого пользования, ми об этом прямо заявляємо. Ми хочемо територію общого пользования. Ми хочемо, щоб там був, как это было исторически раньше, до Советского Союза, там было продолжение городского сада, парковая территория. Тем более, Министерство культуры признало это обоснованным. Да будет известно нашим господам депутатам и чиновникам, что территории общего пользования они могут находиться только в коммунальной или в государственной собственности. Наличие там частных сооружений – это прямой путь к тому, чтобы незаконно поднять землю. Это сделает суд, но это по сути, это незаконно. Там должны быть общественные земли. Але саме цього не чує, а швидше за все не хоче почути наша міська влада. А тому владою придумані будуть найрізноманітніші відмовки. Втім, і на цей раз, довіряє словам, навряд чи когось обдурять.
На місці ще одного будинку в центрі Одеси може з'явитися черговий торговий центр. Йдеться про нежитлову будівлю за адресою вулиця Базарна, 106. Раніше в ній розташовувалися навчальні заклади. Однак на останній сесії міської ради було прийнято рішення про зміну її цільового призначення та використання під торговий об'єкт. Базарна, 106. Майже перетин з вулицею Заславського. Поки тихий куточок Одеси знаменитий тим, що буквально за рогом розташована квартира-музей Утьосова. Поки, тому що цілком можливо, незабаром тут з'явиться будівельна техніка і почнеться зведення чергового ТРЦ на місці 106 номеру. Ще декілька років тому частину приміщень будівлі займав Одеський інститут управління, а до 2010 року тут була бібліотека Одеського екологічного університету, а ще раніше знаменитий на весь Союз Одеський гідромет. Самого ж спочатку тут був технікум нафтової та газової промисловості. І ось рік тому будівлю було викуплено, і з тих пір вона стоїть в занедбаному стані. Втім, це тільки здається, що будинок безлюдний. На вогник нашої камери дуже скоро виглянув охоронець. З якою целью? Ну, ми зробимо сюжет о тому, що здесь музей. А що буде тут? Говорять, торговий центр. Торговий центр? Воно розвалене. Внутрі розвалені, трещини? Ну, не трещина, а подслух. Я просто так смотрю, що хорошо би зі школу, звісно, зробити. Здання-то класне. Кому вигодно зі школи зробити? Отже, 4500 квадратних метрів будуть перебудовані в висотні торгові ряди. Якщо ви звернули увагу, охоронець так і сказав, будівля йде під знос. Причому мова йде не тільки про перебудову самої будівлі, але й забудову всього двору, куди, як ви розумієте, сьогодні доступу немає. В цілому, вопрос необхідності будівництва таких помещений, там залишили ТРЦ, да, торгово-розвлекательний центр, в самому історичному центрі міста. Причем очевидно, что здесь будет очередной очаг напряжения, поскольку соседствуют действительно дома, которые являются, кроме того, что они являются памятниками архитектуры и достаточно старые. Кроме всего прочего, это просто соседи, люди, которым явно будет, в общем-то, не очень их будет устраивать, что под окнами находится вот такой развлекательный центр. К тому же необходимо понимать вообще возможность инфраструктурную данного участка, принимать поток транспорта и так далее, потому что улицы заставлены транспортом, улицы узкие, и в конечном итоге в историческом реале действуют ограничения определенные. Яким буде майбутній торговий центр, невідомо, адже проєкту ніякого на суд громадськості представлено не було. Інше питання, а що буде з будинками, розташованими в безпосередній близькості, коли або якщо почнуть зносити цей будинок, будуть вбиватися палі. З іншого боку, дуже шкода, що міська влада не потурбувалася про те, щоб замість того, щоб віддавати саму будівлю разом з величезною територією в приватні руки, перебудувати його в школу. Тим більше, що квадратних метрів вистачило б влаштувати тут цілий навчальний комплекс, включаючи чи дошкільний заклад, яких так не вистачає, особливо в центрі. Але, як то кажуть, було б бажання. Куди вигідніше нашої владі віддавати землю під забудову ТРЦ? А діти, що діти, як-небудь переб'ються. У минулі вихідні жителі Іренійського району Одеської області спостерігали унікальне природне явище – танок шпаків на озері Дервент. Величезна зграя птахів немов показує синхронний танець в повітрі. У науці це явище називається мурмурацією і являє собою хмару сотні тисяч птахів, яке в долі секунд змінює свою форму і розмір. Всі рухи відбуваються за сотні частки секунди. При цьому шпаки не зіштовхуються один з одним і утворені фігур не мають ніякої систематичності. Швидкість птахів під час цих маневрів досягає 40 км на годину. За інформацією вчених-орнітологів, танці шпаків можна спостерігати в період осіннього гніздування птахів, які починаються зазвичай в листопаді. У цей час все більше і більше птахів починає приєднуватися до зграї. Вчені не можуть пояснити, з чим воно може бути пов'язане. Найбільш правдоподобною поки залишається версія, що шпаки таким чином захищаються від ворогів, вводячи їх в оману і залякуючи. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого і до зустрічі в ефірі.
За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 6 листопада в Одесі хмарно, без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 6 до 8, в день від 9 до 11 градусів тепла.